осені. Дивись історії на новому каналі. Війна почалась, Росія напала. А я беременна. Про наші родини, що тримають зв'язок. Про віру, що з кожним усе буде ок. Берлінська бюрократія. Тут треба взяти папірець, щоб отримати папірці. Про те, як переїхати з міста в село. Про те, чого бути в думках не могло. Антон Князевич, кандидат на посаду сільського голови. Синку, тобі який красивий дядя. Нові серіали про сучасне життя. І те, як можна зберегти почуття. Я тебе так люблю. Тож в будні в 19-й, як прийдеш додому, вмикай і дивись на світ по-новому.